Знов про порушення на виборах в Україні. 105 округ на Луганщині. Там кандидат Сергій Медведчук заявляє про масові порушення під час підрахунку голосів і позивається до ЦВК. Більше про ситуацію на окрузі у нашому матеріалі. Вибори пройшли, але щодо дійсності результатів на деяких округах досі сперечаються на судових засіданнях. 26 липня Сергій Медведчук подав позов проти Центральної виборчої комісії. Питання, чи обраний законним шляхом переможець. Є певні порушення діючого законодавства з боку Центральної виборчої комісії. Яким чином було оприлюднено інформацію на сайті Центральної виборчої комісії, це є порушення діючого законодавства України. І, зокрема, порядку затвердженого 6 червня без відповідних дій, просто за телефон, наскільки в нас є інформація, голова окружної виборчої комісії 105-ї, просто він зателефонував і просто повідомив. Хоча на момент такого повідомлення телефоном ще не були підбиті підсумки, ще невідомі були результати. Більше того, вже буквально там 24 числа, якщо не помиляюся, 23-го, вже певні члени виборчої комісії написали заяву та акт на адресу Центральної виборчої комісії з приводу того, що ця інформація не відповідає дійсності, що кандидат народні депутати Гриб безпідставно зазначена на сайті Центральної виборчої комісії як особа, яка перемогла. Результати виборів були оприлюднені на сайті ЦВК раніше, ніж були опрацьовані електронні протоколи. Представники позивача також наголошують, зникло понад 20 протоколів. А у частині документів замість підписів були проставлені галочки. Втім, у Центрвиборчкомі порушенням це не вважають. Наразі Центральна виборча комісія ніяким чином не порушила ні закон, ні порядок, відповідно не вчиняла протиправних дій, на думку позивача, які б спотворювали або якимось чином відповідно не відображали дійсність інформації, яка була передана через ЄС вибори. Ну, хочу ще раз наголосити, що вказана інформація є неостаточною, тобто виключно до закону вона є, не має юридичної сили. Тобто Центральна виборча комісія все-таки встановлює результати виборів по протоколах, які передаються до комісії, які розглядаються комісії, відповідно до яких Центральна виборча комісія приймає свій протокол, визначений законом терміни і відповідно до норм чинного законодавства. Правоту позивача 26 липня підтвердив 6-й апеляційний адміністративний суд. Утім, інші позови служителі Феміди відхилили. Як наголошує адвокат кандидата, демократичність та чесність вибору українців і далі буде відстоювати у суді.